Вітаю вас, друзі, як завжди у цій порі цікаві розмови з важливими людьми або важливі з цікавими. Сьогодні буде, безумовно, одна з таких. У нас сьогодні дуже крутий гість, він так давненько вже не був у нас в ефірі, а давно би варто, тому що це дуже відомий український волонтер, медик, людина, яка, по суті, живе цією війною з самого початку. Ще й так сталося, що він просто родом з Донецька, тому, відповідно, ця війна постукалась йому в дім тоді, коли, напевно, більшість людей ще навіть не розуміло, що до пуття відбувається. Тому я повторюся, ця людина на цій війні самого-самого і початку, і цей початок далеко не 24 лютого 22-го року. І це ніхто інший, як Тім Златкін. Вітаю, пане Тіме. Чи тобі мене добре чутно, видно і от це от все? Мене тебе добре чутно, але не видно. А так і має бути, все в порядку, це так має бути, щоб тобі страшно було. Як на допиті. Та є, я жартую, це тут наші технологічні прибамбаси. Радий дуже чути, хотів тебе спитати, наскільки взагалі, от, ні, я не буду задавати тупорилі питання, чи ти не втомився, бо це ж питання очевидне. Як борешся з втомою і з тим, коли ти дуже часто, я думаю, прокидаєшся зранку і думаєш, твою мать, завтрашній день задобав вже сьогодні. От як ти з цим борешся? Як не борюся? Мене примушують друзі, рідні, близькі. Давай щось робити, давай. Оце треба досі. І якось воно так виходить, що доводиться. От, а потім потроху вже процес включаєшся і більш-менш нормально стає. Це важливе дуже питання, тому що я бачу дуже багато людей в тилу починають говорити про те, що все, де знайти ресурс, мені треба срочно на морька, ужас. Тому от мені цікава людина, яка постійно фігачить. Ну а як тобі взагалі? Може, ти теж на морька хочеш? Морька? Ні, не хочу. Хочу в ліс, причому такий от темний, напевно, такий чорний ліс є такий десь в Європі. Хочу там відпочити, ну, хоча б там місяцьок, от, а далі вже буде видно. Просто, ну, в Україні в ліс поїхати – це трохи небезпечно, зруйновано. А так було б непогано, я думаю. Ну, до речі, колись цей Шварцвальд, про який ти кажеш, він на території України починався, але потім повирубали. Скотиняки. Серйозно, я не жартую, так є. Ладно, то таке. Насправді, хочеться поговорити і про специфіку твоєї діяльності, і взагалі там цікаво ж твої оцінки того, що відбувається, і так, по таких гострих питаннях, які зараз виникають про тись. Ну, давай, напевно, про твою волонтерку. Ну, от якщо дивитись в перспективі, от зараз там, ну, давай, ладно, не будемо брати, що було до 24 лютого, що вже зараз відбувається. На якому зараз ти етапі, тобто, наскільки, які зараз головні проблеми, з якими волонтери зустрічаються, і, ну, тобто, там, не знаю, наскільки міняється ставлення людей, ставлення держави, і от це все. Ну, от просто цікавить, знову ж таки, от в розвитку вся ця ситуація з твоєї точки зору. Ситуація погіршується, безумовно. Ситуація стає іноді майже критичною. І такий маразм, ну, навколо коїться, що іноді здається, що, ну, блін, ну, скільки ж можна. От, тому що, ну, наприклад, в мене добісить трошки друзів, які займаються також волонтеркою, і вони кажуть, що, наприклад, бо там після херсонських подій всі почали активно донатити, наприклад, там на котиків та собачок, песиків, а на ЗСУ дуже великий спад саме там донатів і пожертв, які відбувався. І мене це дуже не те, щоб харить, а стає взагалі жутко і ніяково, тому що там один з фондів, наскільки я знаю, зібрав понад 30 мільйонів гривень там, за добу, за дві на котиків та песиків, підкреслюю. А зібрати на те, що перш необхідно, це авто, це важливе спорядження, це приціли, це тепловізори, це коптери і так далі, і так далі. Те, що, ну, куди воно дійсно потрібно, і щоб такого не повторювалось, треба донатити, ну, навпаки, на ЗСУ, ну, по логіці речей. Але відбувається зовсім інше, якесь, ну,
незбагненне для мене водовисько. Це вперше я таке взагалі зустрічаю от за 9 років, так, вже 9 років війни. Як це так? Ну, це не просто там люди там втомилися від війни, як то кажуть. Ні. Люди, ну, щось з кукухою таке трапилось, я так вважаю. Що ти маєш на увазі? От це дуже цікаво. Ну, от в плані кукухи, це от що? От за твоїми оцінками. Ти ж це вже бачив все. Дуже багато процесів, які зараз. Просто, ну, питання в тому, що до 24 лютого воно було, ну, в більш малому форматі, а зараз воно, в принципі, те ж саме, тільки просто масштабоване там на десятки мільйонів людей. Чи ні? Ні, я ж кажу, що я вперше таке бачу. А от все-таки так навіть. Навпаки, коли я, наприклад, коли це ще весною, я там прогнозував підвищення кількості там срачиків, між собойчиків внутрі саме країни. От. То зараз почали воювати самі з собою і навіть забули, що в нас Збройні сили і сили оборони, вони, ну, їх забезпечення не дуже так і покращилось. Та техніка, та озброєння і боєкомплекти, що надсилаються там з інших держав, це вкрай замало. От, і, але всі в передчутті, в очікуванні там контрнаступу. Який контрнаступу, якщо у нас для цього не вистачає, підкреслюю, не вистачає ані арти, ані танкової, ну, ані підготовки, навіть людей не вистачає. От, я знаю, по багатьох бригадах на комплект в деяких місцях там трапляється і понад 70% їх там забирають вже з передової. От, а нормальна така цифра, адекватна, це біля 30% некомплект. Ні, це бригада бойова, це нормальний ще бойовий підрозділ, він ще може виконувати якісь завдання. Людей нема. От, та комплектація, яка йде зараз по Україні, ну, сказати, що вона йде, я дуже сумніваюсь. І це на фоні того, як воєнкоми там заробляють на цьому процесі величезні кошти. От, або там як заробляють ті, хто додає в систему шлях. Наприклад, скільки в нас не повернулося? Біля 20 000, якщо не помиляюся, людей. 18 там щось з копійками. Не повернулося, власне. В якому сенсі ти маєш на увазі? Звідки? Тобто виїхали за кордон і не повернулися. А, ну це тільки системою шлях, друже. А скільки тих, хто там... Це тільки одна система, розумієш? А більше ж і не так виїжджає. Більше просто виїжджає, так розумію. Через якісь вікна на кордоні, волонтерку, там хрін зна що. Тобто тут, знаєш, це тільки от, я просто для людей, так. Через систему шляхи виїжджають. От, в тому то і справа. Але щоб потрапити туди, це пройти стільки кол ада потрібно. Ну, чув про це. Боже Борони, і стільки коштів, що я навіть не уявляю, як це може там відбуватися нормально, адекватно. От. І знову ж таки, повертаємося до того, що не вистачає людей. Люди чекають контрнаступу, чекають перемоги, чекають все, що завгодно. От, кажуть, як вони воюють на економічних та ще там якихось там інформаційних фронтах, але результат від їх війни, так скажімо, інформаційний, там, економічний і так далі, 0,1. От, те, що вони роблять, от, там, ну, задонатив там за весь там час там, 300-500 гривень, о, вже круто, вже супер. От, але так подивитись, ну а чому ти тоді там не... Чому я не бачу таких же ж величезних черг до військкоматів ТЦК, як вони називаються. От, як це було, наприклад, там весною минулого року. От. Все, всі заспокоїлися, ні, нічого такого не проїсходить сверх от, неможливого. Можливо, прийди і зроби. От. Але не хочуть, знаходять будь-які відмазки, будь-які вигадки, про що завгодно, косой, кривой, ще щось. Ну, знаєш, таке.
відчуття безвиході. І я знаю, наскільки пацани та й дівчата на фронті вкрай втомилися і іноді можуть на слово «контрнаступ» просто там кинути щось важке або вистрілити. Тому що ну, це вже виходить за край. Добісить трошки піару на цьому моменті, а в результаті ми маємо те, що маємо. Печалька, в общем. Добре, ну, з одного боку, печалька, безумовно. Тут мене, от, ну, це насправді от якраз нічого нового я не бачу. Просто, на жаль, війна перетворюється все більше на те, кому це потрібно, а кому не потрібно, той може собі там, напевно, сприймати, що їм розкажуть на йдемо на телемарафоні, де там перемога, все хорошо, втрат нема і так далі. Добре, давай тоді перейдемо ну, до таких от найболючіших питань. От, до речі, ти там згадував про котиків, собачок і так далі. Ну, я в жодному разі там не кажу, що це добре, що українці та стоїть менше додати, але може на це є абсолютно об'єктивні причини. По-перше, люди могли б вже сконцентруватися, і більшість адекватних людей вже просто знає, на що конкретно вони донатять. Тобто, умовно кажучи, ці цьому фонду, ці цьому фонду, ці цьому волонтеру і так далі. Плюс люди не стають багатшими. От, ну і відповідно виходить, що падають донати. Може, в цьому причина? Чи ти вважаєш, що люди дійсно просто перестають донатити, бо не знаю, не хочуть більше? Ну, цифри. Опитувань це не показує. Тобто цифри показують, що люди люблять, поважають ЗСУ, бажають перемоги і так далі. Чи ти все-таки вважаєш, що люди потихеньку починають дистанціюватися від війни? От цікава твоя точка зору. Саме дистанціюватися від війни. Знову там порівняємо. Люди, ти кажеш, там не стають багатшими, але 30, не менше 30 мільйонів гривень на котиків і песиків. А скільки було на ЗСУ протягом там цієї доби, порахувавши там ну, практично всі фонди волонтерські? Ні. От. І ну, це один день, друже, давай так, розумієш. Це ж теж людяність, коли всі бачили цих нещасних тварин, які гинули в воді. Ну, я з іншого боку можу зрозуміти, це теж прояв нашої людяності. Ти вважаєш, що це от саме ознака того, що люди от саме не хочуть більше на ЗСУ? Мені здається, це була разова акція. Чи ти от вважаєш, що це саме тенденція? Знаєш, я знаю багато організацій, які зібралися, поїхали в Херсон, от, і які професійно займалися евакуацією там і котиків, і песиків взагалі там. Але вони там не виставляли рахунки, не казали там, ми такі круті, ми давайте збираємо. Вони взагалі не піарилися. Вони сказали, ми от зараз їдемо, все. От там хто може там підкинути на дізель, ну, будь ласка, будемо вдячні. Все. І вони поперлися туди. Це підкреслюють. Це ті люди, які дійсно займалися професійно евакуацією тварин вже не перший там день, місяць, рік і так далі. Але от на той фонд, на який донатили понад 30 мільйонів, ви колись намагалися отримати від них хоча б там мішочок їжі для котів або для собак. От я минулого року намагався, чекав майже місяць і півтори, потім забив на це все. Зрозумів. Ну, якось так, знаєш. Тому от те, що найбільше розпіарено, от, і там б'є по емоціях і так далі, воно чомусь спрацьовує. А те, куди дійсно необхідно, на це просто забивають великий болт, вибач, будь ласка, за мої слова. Тому що я, ну, скільки, місяці три чи три тому, я навіть, ну, суто для друзів, але написав в Фейсбуці, що є можливість закупити, наприклад, оці двигунчики, моторчики для дронів, для FPV-дронів. Це спеціально. Таке обладнання, яке ніде не виробляється ані в Україні, ані в світі, крім Китаю. У нас була можливість закупити, ой, зараз я не пам'ятаю, скільки тисяч їх, а на 3 тисячі дронів закупити ці моторчики. Це треба було докласти десь 8 мільйонів, там теж з копійками. От, жоден не звернувся з приводу колаборації, щоб об'єднати зусилля, об'єднати фонди і проплатити цю суму, щоб ми могли отримати.
Причому ми були в черзі у китайського виробника 26-ми. От. А кацапня була 24-ю. Так от, вони закупили, українці – ні. От. І здавалося б, це вкрай необхідні речі для того, щоб ми створили армію цих дронів, щоб ми, ну це як мінімум там 3 тисячі там поділити хоча б там 10% влучань, це добіса і трошки російської техніки ми б знищили цими дронами. О. Ну я не кажу, що там 100% буде влучань, але ну як мінімум 1000 танків, РЕБів, там, я не знаю, арт-систем і так далі, ми б знищили. От. Хтось намагався об'єднатися? Ні. Хоча пропонувалося це всім. От. Знову таки, оці, як сказати, піарастичні, щоб... Ну, ти так і скажи. Як по-іншому сказати? Ці піарастичні організації, які от існують і повиникали майже там як гриби після дощу, їх стало настільки, вони просто затьмарюють дійсно тих людей, які роблять свою справу мовчки, іноді взагалі там майже там, і не здогадуєшся, що вони цим займаються. Суто там з якихось там особистих причин, або людина відома, або там в нього якісь там, або в неї свої там, своя мотивація. Але вони роблять. І роблять до біса і трошки. Але вони вже не можуть, вони вже видихаються самі по собі. І не тому, що це не потрібно, це вже стало не актуально, можна там перемикатись на якісь інші деталі. Ні. Просто от люди потребують от тут і зараз якийсь от мега-крутий результат. Ти кажеш, ну ні, так не буває, так не існує. От. Та ж поставка комплектуючих, наприклад, для тих же ж самих дронів, це дуже важкий, це дуже багатошаровий процес, це купа людей залучається з різних країн, щоб це дістати і привезти, і це займає забагато часу, забагато сил і енергії. Ну, це навіть ну, не день, не тиждень, не два. Це місяцями потрібно працювати на це. От. А далі більше ще скажу. У нас країна досі не поставлена на воєнні рейки. Оце факт на 100%. От. І коли ти намагаєшся там хоч комусь допомогти, знову той же приклад, ті ж дрони. Да? От, щоб їх виробляти тут в Україні, потрібно хоча б декілька, там, на той же Київ, хоча б декілька різних точок, щоб, ну, так скажімо, розмазати це виробництво, а не щоб воно було в одному центрі зосереджено, щоб туди не прилетіло 100%. От, потрібно ну, хоча б там 4-6 бункерів підземних там на випадок ядерної війни, щоб там люди могли приїжджати, працювати хоча б на волонтерських засадах, але вони могли це робити. От. Або це повинні там робити там якісь спеціальні служби СБУ, ГУР, не знаю, або якийсь окремий відокремлений підрозділ того, що Укроборонпрому і так далі. Але більшість цих об'єктів або взагалі вкрай в занедбаному стані, або вони тупо віджаті приватними власниками. Причому там вже давно-давно все розграбовано, це просто от, тупо стіни і все. От, але взяти, забрати їх у приватних власників, ну чомусь у держави рука не підіймається. Вони не бажають цим займатися. Хоча якщо в країні війна, повинні ми перейти на військові рейки. Все, на оцей об'єкт, стратегічний об'єкт, заходить військовий підрозділ, займає його, от, там облаштовується і починає якесь виробництво. Це, ну, це в ідеалі, це супер було. Як воно насправді виходить у нас? От, да ніяк майже.
От, у нас там деякі підрозділи ГУРа, Міноборони, там, СБ і так далі, вони на багатьох об'єктах просто так, скажімо, умовно на птичих правах, от, на якихось там незрозумілих засадах. Іноді Міноборони навіть не проплачує оренду навіть там ЛСБшок і навіть відділень військових шпиталів, які розміщені в громадських лікарнях і так далі. От. Що відбувається, я не знаю. Чому досі цей процес не, ну, ніяк не зрушиться з місця? Теж для мене загадка. Ну от у нас же ж поміняли директора Укроборонпрому, наскільки я пам'ятаю, вчора буквально. Може, я зараз не про те, навіть що там подейкують, що там схеми будуть, хтось нові будувати, чорт з ним. Ну, в принципі, дійсно, був директор Укроборонпрому, і все, про що ти говориш, що досі у нас, по суті, всі дрони, які є, вони вони випускаються, понятно, що приватними. Але питання в тому, що дійсно нема великого державного замовлення. Оце мене просто більш за все бісить, тому що у Росії воно є. І кожен день росіяни закидають наші позиції ланцетами, там летають зали, орлани, вони будують завод по шахедам і так далі. Тобто вони, да, там ланцети, може, це далеко не найкраще, і наші дрони краще, але їх багато. І вони в системі, і їх будує вже державна система. А ми продовжуємо, ну, от, власне. Хоча у нас дронів багато, це теж, звичайно, факт, але все це таке враження в основному за волонтерські кошти. Ні, ну, по, як, дивлячись, звісно, від бригади залежить. Не згоден, да? Ні, ні. Якщо, наприклад, там наприкінці минулого року, може, я скажу там секретну або якусь ще інформацію, якщо минулого року розрахунок був пом-пором-пором-пом-пом, ну десь 1-2 дрона, ну я кажу про дрони камікадзе FPV-шки, 1-2 дрона на добу. От, то зараз на місяць, здається, підрозділам всіми правдами і неправдами збирають, як вміють, там, через волонтерів, через там, знайомих і так далі, активістів. От, зараз збираються дронів на порядок нижче. Я навіть, ну, іноді жахаюся від цієї цифри. Ну, ми так заговорили про дрони. Але ж, наскільки я розумію, все одно у тебе ж більше медична історія, і твоя спеціалізація більш медична, ти співпрацюєш з госпітальєрами і так далі. Чи ні? Я просто вже, може, відстав від життя. Я не лише госпіталіра, ну, з усіма майже там парамедиками, хто там, бойові медики, медеваки і так далі. А от, до речі, дуже цікаво спитати, яка твоя точка зору з приводу наших медичних, так би мовити, військ і всього, що з ними пов'язано. Чому? Тому що, ну от про це я і чув, і про це і пишу, це вже і західні там аналітики про це кажуть, що в принципі, от що-що, а рівень медицини, типу, у нас дуже крутий, що дійсно у нас дуже добре рятують людей, що, от, ну, з Руснею нема сенсу порівнювати, у них просто 50 на 50 найчастіше, ну, тобто, ми всі ж бачили, що більшість абсолютно тих, хто або мертвих, або потрапляє в полон, вони або взагалі без жгутів, або жгутами Есмарха. Ну, останнім часом стали, звісно, з'являтися, якщо це більш якісні війська, то у них є, звичайно, і турнікети і так далі, але явно у них просто набагато нижчий рівень підготовки медичної, навіть особового складу. Що у нас? Там які проблеми? Що ти тут помічаєш? Теж дуже цікаво твої спостереження. Ну, це комплексне питання, насправді. Так, по пунктикам підемо. Перше, рівень підготовки наших бійців – він взагалі не відповідає заявленим нормам і стандартам. Тому що або боєць, там, або там командир підрозділу знайшов тих, хто дійсно нормально навчає там, тактичній медицині, і він підготував, нормально підготував свій підрозділ, або там боєць підготувався нормально сам. Він там проходив спеціалізовані курси, от, і так далі. Ну, він спроможе надати допомогу і собі, і побратиму. От, це плюс, але, ну, це дуже маленький відсоток від загальної кількості бійців, які проходять тренінги таких собі умовних, я би сказав, тренерів, які там понакупляли або там наробили собі сертифікатів відповідності, але навчають такому, щоб ти просто от, ну, за голову берешся, Боже, ну як? Як тебе допустили до людей взагалі? От, я не буду там вдаватись в якісь там
подробиці, але в мене там є 3-4, скажімо так, наводящих питання, коли ти там ставиш його, ти ну, розумієш, оцінюєш рівень підготовки цього, так би мовити, інструктора-парамедика, який там прийшов викладати щось бійця. От. І саме через таких рукодупів у нас трапляються до біса і трошки і трьохсотих, і, на жаль, загиблих. От. І цього я вважаю, ну, якось там прощать, що ли. От. Ну, не можна, цим повинні займатися відповідні органи правоохоронні. От. Чому за них не беруться, для мене теж загадка. От. І це, більш таке комерційне стало задоволення для багатьох подібних інструкторів. Знову ж таки, повертаючись до підготовки підрозділів, не всі підрозділи спроможні там, зібрати бійців весь свій там, особовий склад і їх там кинути на навчання там, хоча б там, 3 доби або тиждень-два, щоб вони на практиці зуміли себе підготувати. Тому що те, що ти проходиш там в теорії, або там читаєш, або там дивишся в ютубчики, це одне. А те, ті напрацювання чи суто на рефлексах, які будуть, ну, не дай Боже, звичайно, але в таких ситуаціях траплятися з тобою, от, ти не будеш там на рівні своїх там, теоретичної підготовки, ти одразу опустишся до рівня своїх, свого навчання, своїх там надбань, які ти, поки ти тренувався, ти можеш щось зробити. Просто банально там навіть накласти турніки. Тому що, ну от, зараз ходить відео по фейсбучикам і так далі, про те, що там боєць накладав турнікет собі одразу після того, як вступив на міну. Але ну, для мене лише там одне питання до його інструкторів, а чому в нього там той же турнікет був в аптечці позаду, коли він повинен тут знаходитись одразу. Ну, от. Хоча ну, і це взагалі плюс те, що він одразу там на рефлексах спрацював і почав діставати цей турнікет і накладати його собі там на рештки ноги. От. Знову ж таки, забезпечення підрозділів взагалі необхідними ліками, засобами і так далі. Це дуже болючіше питання. І це не тільки стосується логістики, бо, ну, будемо відверті, у нас або немає логістики взагалі в армії, або вона на такому рівні швидкості таких тектонічних плит, напевно, не знаю. Як це назвати? Ти маєш на увазі що? Бо ти, друже, вибач, я зараз не те, що там не погоджуся, просто ти так малюєш так, іноді ж таке враження, що ну, завтра ми всі просто здохнемо, і ЗСУ не буде існувати. Ну, камон, при всій повазі, ну, я з тобою трошки не погоджуся з приводу логістики. Дивись, якщо порівняти дуже багато про це, і це не тому, що у нас хороше Міністерство оборони, безумовно, це найчастіше залежить, звичайно, від самих військових, але ну, купа бригад, де ситуація, ну, я, ну, що ти маєш на увазі під логістикою? Нема що їсти? Є. Нема чим стріляти? Є. Логістику саме медичну. А, медично, тоді все, вибач. Тут я... необхідного обладнання. Я кажу про доставку необхідного там та звичайних, ну, ладно. А не вистачає? Ну, от мені просто... Скільки закуплено аптечок Міноборони в минулому році на цей рік? Друже, я Міноборони навіть згадувати не хочу. От ти вибач, будь ласка. Тут я з тобою погоджуюсь одразу з тим, що ти скажеш. Це стосується саме логістики. Якщо ми беремо, так, наприклад, ті ж аптечки, от, то за стандартами Міноборони це чохол і ножиці. Це досі така фігня існує. Все, все інше наповнювання аптечки. Це вже дав, хай волонтери давайте допомагають. Це понятно. Волонтери і так далі. Це залежить там, знову ж таки, від командира підрозділу, щоб вони були якісні. Да? От. Далі. Доставка там, тих же швидких допомог, ну, карет швидкої допомоги. Да, да.
Знову таки, ні. Будемо говорити окремо, наприклад, про ці ж броньовані машини, які саме є медеваки, які вивозять з нуля 300-х до точки евакуації. Чому ця машина повинна ще палити там керос, бензин і так далі, от, щоб довести до шпиталя? А це ще там порядка там 50-150 кілометрів вони повинні їхати. Хоча вона повинна працювати на передовій. І вона повезла там 4-6 там 300-х або 8 чоловік поранених, які там ледь вміщаються в саму цю машину. А на місці працювати нема кому. На точках евакуації повинні бути присутні карети швидкої допомоги, які відвезуть від цієї точки до шпиталю. Якщо вони бачать, що вони не довозять до цього шпиталю, вони заїжджають там на стаб-пункт або ЛСБшку, або ще якийсь. Ну, якщо там дуже важкий 300-й, щоб його стабілізувати і далі довести до шпиталю, до свого хірурга, який йому потребує. Ці бригади, ну, я не знаю, вони працюють всі суто на морально-вольових і на ентузіазмі, якого все менше, менше, менше і менше кожного дня стає. Бо в нас анархія і хаос відбувається. Да, воно трошки, якщо там порівнювати з Кацапньою, так, в нас все супер, в нас все супер гуд, в нас все зашибісь просто-напросто. А якщо порівнювати з тими ж натівськими стандартами, то в нас вообще розброд і шатання виходить. Що в нас немає взагалі пропрацьованої системи медевакуації. Коли ми буквально за півроку до повномасштабного проводили спеціальні курси для бійців, ні, навіть не для бійців, для бойових медиків і для іваків, здається, це десь під Волновахою, приїжджає один начмет, ми просто з інструктором обговорюємо машину, яка в тому стані просто знаходиться, на якій вивозять 300-х. Ми просто це обговорюємо. Стоїть начмет, такий підполковник, та ви що, та ваша мать, і так далі, та я в Дебальцеве, не на такому вивозив, а ви тут прийшли отакі самі розумні, самі модні, ви знаєте, як воно взагалі відбувається. Ми просто відійшли в сторону від цього безумія. І це таке трапляється і зараз, і досі. Я нагадаю, 9-й рік війни, 1,5 року повномасштабного вторгнення. Досі жодні висновки не зроблені. Досі не переведено на нормальні рейки згідно відповідних інструкцій. У нас Мінтрьохсотого від Бахмута везли до Краматорська, з Краматорська далі везли його до Мєчнікова в Дніпрі військового шпиталя. Його везли понад 4,5 години. Хоча потім довелося йому ампутувати і руки, і ноги, де були накладені турнікети. Бо турнікет, згідно того ж там TCCC і прочих нормативів, не більше 2 годин може бути накладений. Тому що евакуація повинна тривати там 15-40 хвилин. Щоб боєць опинився одразу після поранення, як його витягнули звідти, у хірурга протягом оцього короткого проміжку часу. У нас це відбувається в ідеальних випадках дуже-дуже нечасто. Вкрай рідко, я б навіть сказав. У нас, щоб просто розподілити якось хірургів відповідних, а це не просто там спеціальний там, хірург, це там, хірург, там, теж амбівалентних хірургів, у нас їх практично нема на передовій. Це взагалі край рідкість. І військові шпиталі там, ну, чуть ли не морду один одному можуть бити за те, щоб їм просто дали нормального амбівалентного хірурга. Бо таких, ну, спеціалістів вузькопрофільних їх майже не існує. І вони, щоб були на передовій, щоб вони допомагали людям, у них єдиний вихід. Їх треба призвати в армію,
посадити на мізерний оклад і 24/7 майже от весь рік, не відпускаючи навіть там ні додому, ні покурити, ні попісити, я вибачаюсь, от, щоб вони от просто от працювали, от, поки там не впадуть від інсульту самі по собі. От. Таке те, що у нас трапляється, і це постійно ти з тим стикаєшся, і ну, волоси стають дибки. Ну як оце? От? Ну скільки ж можна? Давайте вже нормально робити цю систему. Коли волонтери там приїжджають якісь там військові шпиталі, я не буду казати конкретно які, але вони приїжджають стабільно в ті військові шпиталі, де вдячні за допомогу. А є деякі підрозділи, ти приходиш до начмеда, ні, нам нічого не треба, причому ти знаєш, що це треба. Ти привіз, ну, не тільки там для всіх, а й для тебе конкретно. Ні, нам нічого не треба. Ви можете, в принципі, звернутись в тилову службу, і вони вам відповідь нададуть. От, можливо, ми щось у вас возьмемо. І ти дивишся на цього майора, ну, ти взагалі в умі чи ти як? О, ти як взагалі опинився на цій посаді, дурень ти? О, ну, просто там, кажеш, все, дякую, я пішов. Приїжджаєш буквально там за 3 кілометри в інший шпиталь, на тебе дивляться, ви що, клас, та це ж, блін, це ж мега офігезна річ, давайте сюди привозьте ще. Ну як оце? Тому, ну, в першу чергу, у нас це не людська, напевно, трагедія. Я навіть не знаю, як це називати, ну, чесно. Угу. Добре, тоді ще питаннячко до тебе. Ти згадував про які зараз струшують український інформпростір. І які, от ти сказав, там між своїми і так далі, тому подібне. З твоєї точки зору, от які основні лінії розламу ти зараз бачиш в українському суспільстві? Тобто там не питання, там хто там на кого зараз наїхав, мається на увазі в цілому. Тобто, не знаю, там військові цивільні, там чи там цивільні, ті, хто залишився, і ті, хто поїхав, чи. Ну, от які? От що за лінії розламу мені от дуже, чи там, не знаю, військові, тилові, не тилові там, і так далі. От що ти бачиш, що ти чув, які от твої спостереження з цього приводу? Я, відверто кажучи, ну, не дуже хочу взагалі встрігати в ці... А я не про конкретику, друже, от дивися, я абсолютно не пропоную про конкретні... Мене тенденції. Тенденція в тому, що... Ти або випились взагалі з Фейсбучику і з соцмереж і взагалі не з'являєшся десь на публіці. Це нереально. І ти, ну, ти ж розумієш. Або, ну, та, я не знаю, ну, давай згадаємо історію там Ісуса Христа, якого там розіп'яла там громадська думка насправді, то, да? От, у нас те ж саме. Ти можеш бути святіший там за Папу Римського, а й до Папи Римського теж є питаннячко. Кстати, дійсно є. І дуже багато. Ага. От до кого до римського папи питань зараз стільки, що, чесно кажучи, просто прямо іноді без матюків дуже складно. Он буквально сьогодні його права рука поїхала в Москву, пане Тіме. От ти ж зараз пожартував, а це ніфіга не жарт. Права рука Папи Римського сьогодні полетіла в Москву. Як там Дзуппі, там є того кардинала і так далі. Так що це прям порівняння, ні, знаєш, називається ні в глаза, в бровь, от якраз щойно ти видав. Угу. Римський папа. Ну-ну. Поїхав там за своєю якоюсь там метою, суто фінансовою, політичною. От. Але я не думаю, що це якось вплине взагалі на українське. Ну, звичайно. Це так просто до слова. Але ж, що б ти не робив, як би ти це там... матами-перематами не досягав, а все одно ти будеш неправий, все одно знайдуться купи народу, які скажуть, та ти придурок, ти ідіот, ти не так думаєш, ти не так вважаєш, а ти взагалі не правий, хто ти взагалі тут такий, щоб нам щось розповідати. Хоча я пам'ятаю, ой, здається, хто ж з відомих жіночок щось написав колись постік, там, типу, пишеш в соцмережах, там, я покакав, да?
І починається в коментарях. А як ти покакав? А поки ти тут сериш, тут наші хлопці гинуть і так далі, і так далі. Та, вибач, друже, можна я тебе переб'ю, але просто ти ж сказав, що буквально вчора, от не повіриш, в групі мого району в Фейсбуці, значить, є якийсь безобідний пенсіонер, який просто любить робити фотографії, погані фотографії, окей. Ну, не вміє людина фотографувати, але просто, знаєш, так по-доброму викладає фоточки, якихось там квіточки, там, тваринки якісь, він там шов по набережній, сфоткав тваринку, там, ну погані фотографії, але ну всі там, ну окей, ну подобається людині, фоткає. Значить, я вибачаюся, звісно, в кожному разі не до військових, але от, значить, викладає людина фотки, якісь там лампочки, там вечірні лампочки на такому-то районі. Перший же коментар приходить: а хлопці на Бахмуті гинуть! І ти такий думаєш, блін, чому? Ну при всій повазі, я розумію, ну типу, блін, камон, я приказ того, як ніхто розуміє про Бахмут і все, що там відбувається, але блін, який нафіг Бахмут до фотографії лампочок вечірніх? Нафіг ти прийшло сюди, тупа тварина? Зачем ти тут пишеш? Ну щоб що? От тобі, от що ти хотіла скотіна цим сказати? Нахрена ти туди? І там сразу та-да-да-да-да-да-да понеслась. Просто фотографія. Якісь лампочки на набережній і понеслась. Ну от це просто, от якраз от я прям згадав на підтвердження твоїх слів. Буквально вчора. Здавалось би. Ну от, сорі, що перебив, але от прям в голові сплило. Цілком згоден. Ну, це ну, в нас, якщо чесно, знаєш, я вважаю, психотерапія в Україні вкрай знищена і ну, її немає по суті. Так. От, а це ну дуже і дуже погано там в перспективі, якщо дивитись на майбутнє. А в нас вкрай край, як же ж, господи, ну блін, ну анімати, ну вибач, в голові. От, в нас вкрай таке агресивне суспільство стало, знову ж таки, там через війну, через стресові ситуації і так далі. І в нас всі такі на ножах вже намагаються якось там впливати на інших, на близьких, на незнайомих взагалі людей. Знову ж таки, там або через соцмережі, або навіть там на сусідів впливати неоднозначно. От. І це такий масовий характер починається. Ти такий дивишся на ну ок. Напевно, після війни я таки поїду звідси, бо ну блін, ну страшно, реально страшно стає. От, я і сам такий вже скоро стану соціопатом і не зможу розмовляти адекватно з людьми. А напевно, там може ще й куплю ружо і буду таким дідом, який до всіх докльопує. Як в фільмі «Гран-Торіно» будеш, пам'ятаєш? Дивився фільм «Гран-Торіно» з Клінтом Іствудом? От таким будеш. Ну там фільм-то добре закінчується насправді. Ну ладно, жарти жартами. Просто я чому питаю про якісь основні лінії розламу, бо ну тут не я такий розумний, в мене в ефірах багато розумних психологів це говорило, що насправді от у нас буде нація з відчуттям провини. Я поясню, що мається на увазі. Хлопці, які повернуться з фронту, вони будуть вічно в почутті провини перед тими, хто загинув, а вони вижили. Чому я вижив, а він ні? Ну, ті, хто залишився тут, але не пішов в армію, ті завжди будуть відчувати провину перед тими, хто пішов, а вони не пішли, значить, вони там, типа, а ми тут що, і так далі. Ті, хто поїхав, там, і ті, хто повернуться, напевно, особливо, да, вони будуть відчувати провину, що виходить, ми втекли, а люди лишились, і так далі. І всі виходить, буде, всіх буде відчуття провини. Це у нас яка? Ну, реально якась нація, ну, от нація провини, як це все долати, знову ж таки, з твоєї точки зору і з твоїм досвідом цієї 9-річної двіжухи, яка і близько не збирається закінчуватись? О, долати? Розмовляти, ти ще скажеш? Розмовляти – ні. Будь-які розмови одразу ж приводять до свар. Ну, так хоча б щось, а не ружо, як ти сказав, понімаєш, з іншого боку? Ну, іноді... Давайте спочатку почнемо очищення суспільства з колаборантів. Почнемо очищення суспільства від вати. А потім вже будемо чубитися між собою, як криво або не криво висить там тризуб на кремлівських там курантах, на Спасській башні. От. Бо в нас ну, до біса і
цього не закінчено. У нас багато незакритих питань, у нас ще працювати і працювати, але далі стає все страшніше від того, що ми відволікаємося на якісь пустопорожні балачки, срачики і так далі, що ми не, ну, не можемо об'єднатися в одне єдине ціле заради, знову ж таки, перемоги і майбутнього. Хай там вже не нашого, наших дітей, але, ну, ну люди, ну давайте ж якось там, ну потім вже розберемося. Бо в нас люблять там створювати якісь там собі рожеві замки будувати, або які, ну, фанатів там якихось особистостей з'являється купа, потім зникає, вони в них розчаровуються, знову там чубляться між собою. Нахіба, якщо, ну, твоя основна функція – це забезпечення перемоги, забезпечення Збройних сил, ну, і безпеки країни. Слухай, а от я зараз тобі задам таке питання, зараз ти вже про очищення від вати там, і те решта. От свіжа історія з твоїх рідних країв, я думаю, ти прекрасно в курсі, Краматорськ, удар по кафе Ріо, дуже популярному в центрі міста. Думаю, ти там був багато разів, а я там був, ну всі там були, хто в Краматорську був і хто взагалі. Та не треба пояснювати, що це за місце. От вже 10, наскільки я розумію, підтверджених загиблих, десятки поранених, і сьогодні СБУ... Величезний їм за це респект, до речі, вони сьогодні ловлять навідника. Тобто ублюдок, місцевий ублюдок, який працював в газотранспортній компанії, отримав день тому завдання піти сфоткати, він сфоткав, ну і от, власне. Що з ним робить? Ну, тобто, він максимум отримає, скільки там, 10 років? Потім у нього там буде якась амністія, ви випустите. От що з ними робить? Я, чесно, я от уже просто не розумію. Ти мразь, ти живеш в цьому. Я вже мовчу про те, що воно ж може прилетіти тобі в будинок, ну тому що це русня, а вона стріляє дуже точно, як відомо. Окей, ну ти живеш в цьому будинку, в цьому місті. Ти ж, от, ти ж прекрасно знаєш, куди ти наводиш ракету. Ти ж розумієш, що там будуть сидіти звичайні люди, то тих, з ким ти працюєш, там, не знаю, твої там, не знаю, сусіди, діти твоїх сусідів, онуки, і ти мразь. От що з ним робити? Я чесно, я іноді не розумію. Ми, з одного боку, ми ж вроді демократична країна, ми не можемо собі дозволити позасудові казні і так далі. Але ну от що це мразь? Ну він отримає свої 10 років, спокійно там висидить 5, вийде, і що далі? От твоя точка зору, це щоб підсумувати оцю тему. Відверто кажучи, в мене немає відповіді. Я, ну, перше, що мене викликало, це та заборонить його нафіг. І... Ну, понятно, але ж ми, типа, демократична країна, ми так не можемо, да? Ні. Тут навіть не демократична країна, тут, ну, дещо інше. Знову почнуться розповіді, а що робить СБУ? А СБУ нічого не робить, а чому не там попередили цей теракт і так далі. Та як його можна було попередити? Ну, йо-майо, ну, це нереально, ну, камон. А ти це доведи. Я більш ніж певен, що багатьом командирам підрозділів того, що СБУ, була, ну, як мінімум, догана після того, як прилетіло по Краматорську. От. І активізуватись якось ще понад, ну, стрибнути вище з своєї голови ще не вдавалось, ну, майже нікому. Окей, а що з ним робить? Що з ним робить? От що з такими робить? Він же такий не один. Він такий є у Львові, і в Луцьку, і в Ужгороді, і будь-де, і в Києві, і там в Вінниці, будь-де. От що з ними робить? Ну, то я, чесно, я ще можу зрозуміти, коли там хтось вірив там в щось навесні минулого року, може, дійсно, там ідеї на вата. Ну, вони ж прекрасно вже бачать, до чого все йде. Вони бачать, що відбувається з окупованими територіями. Вони бачать, що, ну, все бачать. От що з цією мразю робити? Ну, я, у мене просто вже, чесно, відповіді нема. Для того, щоб інші боялись. От я б так сказав. От, концтабори, де вони через роботу, через працю будуть виправляти те, що вони там наробили. От. Ну, іншого шляху, ну як, вбивати їх на місці, розстрілювати. Так і вони з них героїв будуть робити, ти ж розумієш? От, а? Вони з них героїв будуть робити, розумієш? От там, герой Новоросії. От. Ну, Гіві Моторола, там Захарченка, інші виблядки, вони теж там для когось герої.
Ну, а для в цілому людства вони уроди, про яких навіть і згадувати. Ну, коротше, я тебе почув. Треба їх для них якісь спеціальні тюрми, де до них буде спеціальне, грубо кажучи, ставлення. Окей, почув твою відповідь. Дякую тобі дуже за розмову, правдиву розмову. Я розумію, що може комусь не цікаво було це слухати, неприємно, але це реальність, як вона є, від людини, яка в цьому кожен день. Тобто, звичайно, можна малювати собі красиві картинки, але тим не менше реальність вона така. Тому, друзі, я ще раз вас закликаю, якщо ви не воюєте, то в усякому разі робіть так, щоб кожен день ви підставляли плече тим, хто воює, тому що дійсно. Повірте, ті люди, які в армії, навколо армії, вони теж не двужильні. І все витягнути на їх плечах уже не вийде. Тім Златкін, дякую дуже за те, що знайшов час. Побачимось, почуємось.